Вчора в стаціонарі міської лікарні, яка в нас визначена лікарнею, куди госпіталізуються з усього міста Миколаєва всі абсолютно пневмонії, неважливо, де вона знаходилась, чи то Корабельний район. І вчора всі 5 пневмоній, які були звезені протягом останньої доби з різних куточків міста, всі були підтверджені на ковід. Протягом півдня було проведено епідрозслідування, зараз працюють виїзні бригади. Всі пацієнти були переведені одразу ж в обласний інфекційний центр, де проходять далі лікування. З 5 чоловік 2 у нас знаходились в реанімації, 3 знаходилися у відділенні просто. Персонал там забезпечений засобами індивідуального захисту. Я вважаю, що це результати великодніх свят.